Книга «Молодь. Інтелект». Під таким гаслом у обласній бібліотеці імені Короленка відкрилася читальна зала на свіжому повітрі. Вже традиційно кожен відділ зробив свою локацію, де чернігівці можуть і почитати, і духовно відпочити. Мета літнього читального залу – це популяризація книги, залучення користувачів якомога більше. І ще, щоб якось так змінити стереотип, що бібліотека сьогодні не тільки як книгозбірня, що там знаходяться книжки, документи. Ні, сьогодні бібліотека – це соціокультурний центр громади міста. Цього дня кожен бажаючий міг спробувати власноруч розмалювати пряник та насолодитися концертом. Тут були і пісні, і циркові номери, і саксофоніст, який своєю музикою заполонив серця чернігівок. На 3 місяці бібліотечні працівники залишають свої кабінети і виходять працювати на свіже повітря. Чернігівці, які побували у читальній залі під відкритим небом, залишають тільки хороші відгуки про такий стиль роботи. Я взагалі дуже давній читач цієї бібліотеки, тобто можна говорити про те, що в мене вже досвід тут більше 30 років. Да? Тому для мене зазвичай це приємна така новинка. Це досить цікаво, по-новому, нетрадиційно, скажімо так. Тому дуже цікаво. Взагалі, да, на природі, можливо, навіть і набагато так цікавіше, креативніше. Я вважаю, що це дуже корисно і для здоров'я, і для прагнення до досконалості. Руслан Красногор змалечку не відходить від книги. Каже, що читати потрібно завжди. Да, можна сказати, що там книжні черві, да, якби такі сидять там вдома, ну, якби такі ботани. Це ні, це люди повинні бути активними і спортивно, і якщо вони, наприклад, навіть займаються спортом, то є у них аудіокнига, яку в наушниках вони слухають або на велосипеді катаються. Це дуже гарно. І дорослих, і малих чернігівців читальна зала буде радувати ціле літо.